Та ще на кінець. Не кричіть, ніхто навіть не рубець стоїть. Старичок, успокойся. Старичок, успокойся. Ей! Ланази. Треба відбити одну. Святі, тягни! Святі, тягни! Гудемо! Свят! Гудемо! Святі, тягни! Святі, тягни! Святі, тягни! Святі, тягни! Свят, не напрягуй поле! Свят! Лиши его, лиши его, лиши его! Не трогай его! Два свят! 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 Нет, три пенальти еще пять. Пять здесь. Свят, тащи, свят! Сука! Свят, тащи! Забувати і ще одну відбити, певно. Два святик і ще один потащи. Свят, тащи, тащи, свят! Навіси! Ще один. Забиваємо. Бодік, давай! Бодік, забиваємо! Бодік! Бодя, бей, давай. Бодя. Бодя, забивай. Ціна. Ціна. Красавчики, красавчики. Здорово. Man of the match. Відчина. Бодя, красавчик. Красавела, Бодя, Бодя, на камеру пару слів. Як ти? Переможний гол. Чина.